Сьогодні? Так. Дякую. Скажіть, в першому таймі, ну так, в принципі, не відбувалося, що зламалося в полі, було би те, що стало такі відбувалися? Перше, те, що команда виріс сама по собі сильно. Команда ставит задачу. У нас первые минуты жили, когда переход искусственно на травяной, сами понимаете. Команда молодая, в первом тайме еще показывали, что вроде заслаженная игра была, во втором чуть-чуть подсели, дождь, мягкая, искусственный переход. Да, и поэтому чуть это недоработали на первых секундах второго тайма пропустили. Потому что будем сами разбираться, почему это было. Плюс второй пенальти и игра. Скажіть, у вас там серйозна травма, я так розумію. Там ушиб, ну, я думаю, нічого страшного. Які взагалі завдання перед вами стоять на сезон? Ми маємо там, знаємо, і центр, так, на полі. Футбольний центр, так, у нас задачі, ну, задачі у нас, понятно, не виход в першу лігу, задачі у нас на п'ятерочці. Ми думаємо, будемо партнерувати. Після того круга задачі можуть помінятися. Первые места будут. Чего добавим, будем разбирать, почему так получилось. Все у нас впереди, молодая команда. Я думаю, все у нас получится. Как вас зовут? Владимир. Владимир? Александр. Александр. Дякую.